82 п'яних водія виявили державтоінспектори за одну неповну ніч з вечора 4 листопада до 3 години 5 числа. У ДАЄ кажуть, кожна друга автопригода стається за вини водіїв на підпитку. За 10 місяців цього року даївці виявили 13 тисяч шоферів, які сіли за кермо добряче випивши. Аби стабілізувати стан аварійності на автошляхах області, Державна автомобільна інспекція розгорнула широкомасштабну акцію під умовною назвою «П'яний водій на дорозі – злочинець». Про результати у сюжеті далі. Полювання на п'яних водіїв розпочалось з вечора 4 листопада. На відпрацювання були кинуті усі сили апарату ДАІ. Весь особовий склад, дорожня патрульна служба та відділ боротьби з незаконним обігом наркотиків МВС. Загалом понад 20 екіпажів. Інспектори ДАІ зупиняли усіх, хто викликав підозру у манері своєї їзди. Під час несення служби по вулиці Карла Маркса нами був помічний автомобіль, який, виїжджаючи з провулку, включив лівий поворот, направляючись до нас. Побачивши екіпаж наш, включив правий поворот та поїхав у зворотньому напрямку. Помітивши це, ми догнали даний автомобіль та допомогою проблискових маячків його зупинили. Алкотестер зафіксував сп'яніння. Аби потім пригадати, як все було, порушник фільмував свою зустріч з інспекторами ДАІ. Удачі. Провал. Звісно. Ідіть, пожалуйста. Ви заважаєте працювати. Я не заважаю. А чого? У мене є права знімати. Близько другої години ночі на гачок співробітників ДПС потрапив водій в стані наркотичного сп'яніння. В його машині знайшли 6 грамів речовини зеленого кольору та 1 грам порошку невідомого походження. Пані, підійдіть сюди, будь ласка. От ми бачимо. Тут знаходиться речовина в подрібному стані зеленого кольору рослинного походження. Під час відпрацювання даївці знайшли автомобіль «Мерседес Спринтер», який викрали 4 листопада цього року з паркувального майданчику, що по Хмельницькому шосе. Крадієм виявився 40-річний житель Ужгорода. Як скоїв злочин, чоловік не пам'ятає, бо весь час був на підпитку. Нам повідомили жителі села Агрономічного, що затримали, бачать даний автомобіль, який був у вагоні 04.11.11 року, близько 13-ї години по вулиці Космонавтів. Коли ми під'їхали, першими під'їхали на місце пригоди, ми побачили даний транспортний засіб, автомобіль «Мерседес» зеленого кольору АВ-4453ВК. В ньому знаходився невідомий нам громадянин за кермом вигнаного автомобіля. Серед нічних порушників попадались одні чоловіки. Деякі з них свою провину не визнавали, навіть при наявних даних алкотестеру про ступінь оп'яніння. На усіх складені адміністративні протоколи, автівки порушників на штрафмайданчиках, їхні власники отримали буклети «Безпека дорожнього руху – це життя». Коли особливо в нас проходять відпрацювання, ми спеціально формуємо групи документування, які з відео, аудіо, записями, з юристами, досвідченими співробітниками апарату управління, да й обов'язково з представників керівництва, виїжджаємо і фіксуємо такі ситуації, які складаються, і надаємо вже нашим працівникам правову допомогу в даному напрямку. Державтоінспекція обіцяє не давати спуску тим, хто ігнорує правила дорожнього руху. Відпрацювання триватимуть і надалі.